Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM. Вітаю, це проєкт «Третій сектор» на «Київ.ФМ». Мене звати Ярослав Федоренко. І сьогодні говоримо про діяльність легендарного київського автомотоклубу. Говоримо з не менш легендарним гостем сьогоднішнім. Це президент Київського міського автомотоклубу і засновник Сергій Малик. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. Для початку давайте трохи поговоримо про сам клуб, про саму історію створення. Тому що, наскільки я розумію, ви представляєте Київ в міжнародних змаганнях з автомотоспорту, і це з 96-го року. Наскільки я розумію, коли був клуб створений? Ну, де-юре так, але це трошки раніше почалося. Тобто це було ще неофіційно, а ви вже... Так. Коли це почалося? Це ви це якраз спочатку України? З 92-го року, да, почалося розвал Совка. Я тоді закінчив службу в Збройних силах СССР. Тобто я все запас радянської армії ще. І випадково якось так. Ну, випадковості в житті, вже враховуючи якийсь там віковий сенс, термін, ну, от як случайно, але, коротше, нам було чим займатися. От, і якось познайомився випадково з хлопцями і захопився автомобільним спортом, але ці гайки вони в крові були з дитинства. Ну, так ось пішло, але тоді було всього, в ті часи проводилося два змагання. Це було одне змагання кільцевих перегонів, одне змагання було ралі в рік. І хотілося щось таке робити. Ну, забралася компашка у нас. От, і треба було якусь організацію де юра створити. Ну, так, стосовно і виник Київський міський автомотоклуб. На жаль, хлопців з першої бойми вже... Майже нікого не залишилося, вже всі вже поза хмарами. Так, з різних причин так сталося. І ну, так, ти допомагали ще Віторі створити федерацію, автомобільну федерацію України. Потім ми займалися виставками автомобільними. До речі, в 95-му році була зроблена саме велика виставка, тоді саме здорова по об'єму. До цього була виставка на ВДНХ нашому. Це була виставка в 60-х роках і була виставка животноводства. Так. Ну, якось так, да. Сія тоді це називалося, придумався бренд. Але сутки 24 години, треба було щось домінувати. Тому це було залишено і займалося перегонами. Ну, так якось. Півжиття я пролетів в погоні за мечтою. Ну, дуже життя змінилося в усіх українців, починаючи з 2014 року, і так само, як повномасштабне ще вторгнення, окремо з 24 лютого минулого року. Як це вплинуло, ці от два періоди, початок цих двох періодів, як це вплинуло на клуб, на Київський міський автомотоклуб? Ну, коли став Майдан, ви знаєте, ну, це все пасіонарна тематика така, пасіонарі, вони ж не можуть. На місці сидить, коли став Майдан, почали допомагати Майдану, хто як міг. І тоді, 14 року, коли вже почалося то, оттяпали Крим, тимчасово почалося то, і почали наїжджати. Хто ото побіг, а хто волонтерів почав. І якось так світ змінився зовсім. Тобто не стільки світ, а коло спілкування, воно дуже сильно помінялося. І десь в моєму випадку це більше, ніж на 95%. Не потрібен, він якось само собою звалився, це біомаса не потрібна. А ті от пасіонарі, які хотіли щось творити, чудить, в гарному сенсі цього слова, вони додавались. Але червоною ниточкою все-таки тематика автомотоспорту, вона і туризму, там, і повітроплавання, вона була. З повітроплаванням зараз, на жаль, поки все, небо закрите, дуже багато. Мається на увазі мангольф'єри, теплові аеростати, тому що дуже багато замінованих територій і таке інше. Ну, між тим, після війни це все, все повернеться. Відродиться. Точки поміняються, а старта
а все остальне таке. Значить. І з 2014 року до повномасштабної війни ми проводили змагання. Ми намагалися, знаєте, як то кажуть, ні хлібом єдиним. Тобто все ж таки треба людям якось якась психосоціальна реабілітація. Тому що саме такі, от, як, ну, я за свою грядку скажу, що змагання вони для прихильників, для людей, які активно приймали участь, це така досить потужна психосоціологічна реабілітація. Особиста моя думка. Про це можна багато дискутувати, балакати, але між тим є результат. Багато, тобто ми допомагали в зону АТО, дуже багато. Тобто я тільки дітям тоді сам відвіз більше 400 тонн гуманітарної допомоги, тільки дітям. Це діти на сході України? Так, так. Це дітям залишався, це сім'ї, це багатодітні сім'ї, це, ну, довго розказувати, дуже важливий результат, знову ж таки. А коли почалася повномасштабка, то це зовсім уже, зовсім інший світ. А, і, до речі, я тоді ще до повномасштабної вдавалося, щиро дякую всім, хто підтримав. Це був три Бонневілля, чотири Бонневілля. 17-й рік, да, 17 по 21 рік. У мене було чотири заїзди Бонневіль. 300 їх рекорду. Рекорди було б, як то кажуть, 100% КПД, але в 19-му році там погодні умови сильно завадили. Фактично Бонневіль не відбувся. Але я намагався їхати. І, знаєте, як краще, краще на щиті, чим без щита. Я там шлюпнувся. Слава Богу, що, ну, все обійшлося більш-менш. Це був, у мене була мрія, до якого йшов, 30 років йшов. Да? Тобто фактично Хмамп, він як був, создавався, створювався десь під кутом, не кутом, а із емоцій Дакар. І в 21-му році я зробив фініш в Дакарі. Тобто перший український екіпаж на вантажівці. Хлопці наші їздили, там і Діма Цир, Вадим Потуляк, там Ярослав їздив, і Новінський, Вадим їздив, Богдан, в різні часи, на різних машинах, а я сам на вантажівках не було нікого. У мене була спроба у 2007 році, Дакар 2008 року вивезти на, довести українську команду саме на машині українського виробника до фінішу в славнозвісному Дакарі. Ми там домовилися, що нас будуть допускати з організаторами не на зовсім підготовленій машині, але пройти в каналі це було вже, було. А завести завод в реєстр спортивних монтажів, це було таке, я сказав. А яка це була українська машина? Це був КРАЗ. І ми приїхали на старт в Лісабон на старт Дакара, і Дакар тоді не відбувся. Тоді була терористична загроза в Мавританії, 4 трупи, і в общем, там свої були. Цяська і гонку 30-й вілей Дакар тоді не відбувся. І це стільки років пройшло. І ми зробили, фактично, що ми зробили, ми, це не я, це команда людей працювала, досить дуже велика. Це був за трошки менше, чим 6 місяців, було зроблено те, що нам цього ніхто не робив. Це був рекорд світової швидкості на українському мотоциклі в Бонневіль. Це був Делфаз Дніпр Електрик. Це був фініш Дакарі на монтажівці, Рено Кіракс. Чому Рено? Тому що там я мав відношення десь маючи до Рено. Вантажівок саме у військовому напрямку. До речі, все вже почало працювати, слава Богу. Перші машини заїхали. Перші десятки машин заїхали в Україну. Сотні. Нам перемогу клепати треба. І це був фініш на нашому українському ЗАЗ-968 в Монте-Карло Класік. Фініш. І, до речі, в Класіки там немає призових місць. Але на командорському балу був вручений кубок відзнака. Як потім я ходив на другий день в офіс автомобільного Монте-Карло, там декілька питань було технічних, там і таке інше. Я питав, за які заслуги. І він сказав, що таких відзнак за всю історію з 1990 року існування автомобільного Монте-Карло видавалось декілька. Ну, не в формі кубка, а самих статусів такого. Це було визнання. Ви знаєте, і через коли ми повернулися, да, було багато було планів на 22-й рік, багато, да, це етапи Кубка світу були, перегрейдом це Дакар, це ралі столиця вже в статусі кандидата на етап Кубка Європи. Там трошки так, ну, є певні терміни. Це кандидатська гонка, потім Україна могла отримати етап Кубка Європи по ралі класичному. Це досить потужно, тому що автомобільні спорти, мотоспорт досить медійні.
Я там от в чому це все робив, тому що там свої хотілки, амбіції, це понятно все, але я ще хотів атакувати інформаційне пространство саме під цим кутом представляти Україну. Саме на жовто-синій, я сказав, жовто-синій, три рази заїхав в зал слави Буневіри. Тобто це був прапор піднятий на вантажівці на старті, на фініші в Дакарі. Це Монте-Карло, тобто їхала ціла команда там українців, але якось так сталося, що до нас була прикута якась там певна увага, і там намагався вияснити, за які заслуги, і то довга історія, в общем-то. А за ці 16 місяців ви ж брали участь в... 6 місяців. Я маю на увазі з 24 лютого минулого року, якраз, ну це вже 17 місяців практично. А ви ж представляли Україну? Ні, почалась коли війна, я нікуди не їздив. Тобто ми займалися, тобто оцей весь ресурс людський, який був накоплений роками по всьому світу, він був вгашений, фактично вколочений саме от в допомогу Україні. Тому що, ну, і це швидкі допомоги, це машини, і десь самі ганяли команду і так, не стільки, ну, суки 24 години. І останнім часом більше консультативні такі, знаєте, вже моменти, де взяти. Так, щоб як де юре правильно зробити, щоб це було правильно, тому що, ну, багато машин заїхало. Ну, багато. Сотні. І всі вони працюють. Тобто у нас була, це було 14 років ще, із рук в руки. Ніяких там, розумієте, да, складов там і все остальне. Все абсолютно. Ну так, потреба завжди вона є, і да, треба не необхідно. Машина на сходній менеджменка ЗСУ, так що я, в общем-то, дуже хорошо орієнтуюся. І там хлопцями ще, ну, теж окрема історія. Виїжджаємо щось там помагати по-другому. І, ну, якось так. Незважаючи на віковий сенс, вже, да, є ще бажання почудити, є ще бажання прикластись. І саме для ниві технічних видів спорту кажу. Але у них досить є такий дуже-дуже важливий недолік. Це недорого, це дуже дорого. Тому я знімаю капелюха і ще вдячний тим людям, які підтримали нас. Наших емоційних, скажімо, подвигах всіх і наших починаннях, але важливі були результати, він якби. Це вже хай люди судять, історія, знаєте, поставиться на свої крапки. І всі хотілки, я сподіваюся, що вони пішли в копілку плюс карму України і нас приймають вже, ну, трошки по-іншому. А як ваші колеги міжнародні, з якими от ви раніше бачилися, наскільки ця підтримка відчувається зараз? Підсіли теж, але я вам скажу, березень місяць минулого року, коли все почалося, це швидкі, це десятки швидких. Питають, пишуть, ну, пишуть, дзвонять, що треба швидкі. Тому що це був розходний матеріал. Ну так, вони дуже недовго затримуються. У мене другий Олег Матревелі, який у них сімейна була, і залишилася. Такий маленький бізнес, а там швидкі допомоги, і вони там багато людей, вони пістоєнкою, жінкою ввозили сімей, і їх розстріляли машину, жінка загинула, на жаль, Олег вижив. І зараз він ввозить 300 тяжких. Тобто хоче, ну, це, знаєте, це діагноз. Такі люди, вони, ну, Бог порой, вони кучкуються. Ну так, є такі. Якщо говорити про Київський міський автомотоклуб, розкажіть про вашу команду взагалі, хто у вас, ви ж не єдиний там, я... можемо, до речі, довго говорити ще і про ваші досягнення, і про ваші рекорди світові, і українські, але от давайте познайомимося для початку з командою, хто з вами працює? Київський міський автомотоклуб виник як де юре, ну де юре це було понятно, воно як явище, розумієте, і якось воно до сих пір і тягнеться. Тому що це старий клуб, плюс ці всі от, панти, ці всі цяцьки, да, тобто люди тягнуться, хто хоче прикластись, приходять, дзвонять, соціальні сітки працюють. Тут, до речі, мене на прошлому тижні грохнули мою сторінку у Фейсбуці, яка більше 10 років існувала. Там, ну, там все, що жалко, це архіва, тому що там унікальні речі були, фото-відеоархів, які... Не так, за багато років. Так, да, накопилось, тому що там і змагання, там і волонтерка, там і соціальні якісь речі, цей пам'ятний знак, який ми поставили. Поставили, каже, 5 штук по Україні поки що. І ще 6-й мусили, знову ж таки, в минулому році поставити на День Європи. Це коли був в 16-му році мотопробіг навколо Європи. 29 країн.
32 тисячі кілометрів пошуку українського сліду. Там довго розказується малюнки тієї війни, це як камінюки з крайніх точок привезені. Ну, поки лежить. Таке, тобто не на часі зараз. І нам війну треба виграти. Треба виграти війну і після того вже якось відбудовувати. І культуру історичну спадщину не треба відбудовувати, бо напоминати, тому що для мене ти, ну, зараз якось, ну, сама себе вже за вуха потягувала. До цього, хіба для цього потрібна була війна? Україна ж унікальна, унікальна в своїй історичній спадщині, просто піпець. Куди не сунь, в смысле, куди, ну, де не копни, там щось вела, щось є. Ну, таке. Тому, да. Поки воюємо, клепаємо, хочу бути корисним в будь-яких сегментах, ну, в своїх сегментах, хочу бути корисним для нашої держави і щоб все було добре. А я нагадаю для наших слухачів та глядачів, що сьогодні говоримо з президентом Київського міського автомотоклубу Сергієм Маликом, говоримо про діяльність цього клубу. І от якраз хочу розпитати вас за останній рік, от з останнім часом, які у вас проєкти взагалі ви, я так розумію, ви зараз найбільше волонтерство займаєтесь. Ну, для спорт трохи не на часі. Нема, не було нічого. І в мене, знаєте, той ресурс, який вимагає проведення якогось змагання, да, краще потратити на якісь корисності для військових. Але між тим, ми на День Незалежності, може, зробимо якийсь такий от просто тусовку. Ретро-автомобілів, традиційний, так? Да, які щороку. Є декілька хлопців, які допомагають допомогою. Ми там товариші, які втратив стопу під Лисичанськом, противна та гадость пластикова, от, і вона, ну, протипіхотка. Людина з досвідом, але між тим, там його стільки. У нас же трагедія, у нас 200 тисяч квадратних кілометрів заміновано. Не знаю, це, знаєте, я колись, коли їхав навколо Європи, спеціально в Боснію, це був 14 рік, Боснію проїхав по діагоналі. Тобто все, от просто по діагоналі. Мотик і до сих пір, це де ми, де Боснія, стосовно географії, да? До сих пір такі щити, як ваш екран, стоять, мінен, розбиті села і таке інше. А це якраз скільки років минуло після війни в Боснії? Вже 20. 20, так, а до сих пір? До сих пір, а що ж про нас тільки казати? Ну, у нас територія більше. У нас тільки, що Харківську, я думаю, тисяч областей, 1100 саперів, наша Харківська область розмінірувати, і часу скільки. І технологія змінюється, тобто пластик там своя ж кухня. Ну, але зараз, на щастя, розміновують, і зараз постійно чуємо. Нам своє робити, ви знаєте, нам таке. Але краще цей час і цю енергію потратити на щось созидательне, чим на війну. І порозбігалися стосовно, хто в ЗСУ пішов, так, на жаль, когось вже немає, тобто загинув. Хтось волонтери, да? Хтось втік. Не без того, да, і світі скигли там, що йому там чуть ли не хуже від всіх, там в Іспанії, в Германії, що там, uh-huh. От хочу додому, так хочу, що ж не можу, так візьміть та приїдь. Починають, на ці люди, вони просто вміляють, коли за дітей ховаються, коли дітям 20+, вони заховаються за них, там якось питаються щось там, ну, у кожного, ну, якось по совісті робить кожен, дивіться. Тобто, хтось, знаходячи там, робить стільки для України, що це просто піпець. Понимаєте? Він там більше функціональний, ніж якби тут, якби він тут сидів. Ось таке. А які ваші перші думки були 24 лютого 22-го року? Що вам перше хотілося зробити? Та ви знаєте, я це знав, що це воно буде. Тому що кацапи нас не відпустили ще. Понимаєте? 2014 року стало все понятно. Воно якось як черяк. Воно зріло десятиріччями, сторіччями. І коли оттяпали Крим, почалося, то все, ніхто нас не відпустить. Да? Або ми їх, або вони нас. Ну, це моя особиста думка. І коли почалося, ну, блін, почалося. От і все. От особисто, я ж не всередянська армія. Якось нас з дитини, ну, все-таки з неповних 18 років в чоботях, і це була система. Це було роками, клепали, вносили в голову і таке. Так, понимаєте? Ну, от воно прийшло. Ну, все. Якби нам собі робити. Нам війну треба виграти. А що, до речі, після війни, як буде з Київським автомотоклубом? Да, є якісь вже плани? Десь запрошують, можливо, вас уже знову всі змагання, так? Це і змагання, це і там соціально-психологічна реабілітація. Тому що ці всі катання по світу, вони якось мені
дали можливість поспілкуватися з унікальними людьми. Да? Тобто це американці, це там, і німці, і, там, і, ну, багато, багато. І, до речі, багато от, військових бувших. І я, ну, довго розказував, і був в мілітарі центрах в Америці, в Штатах дивився, як це все працює. Тобто це квінтесенція діяльності, вона є. Це формування центру технічних видів спорту. Це здорова територія, де і гонки, і реабілітація, і світ став кластерний. І зараз війна до цього настільки вона підштовхнула, він взагалі світ став кластерний. Світ до свого по своїй. Тобто нам необхідно. Територія, де ми будемо, хотілося б качати свої ідеології. Не свою особисто, а тих людей, які от, клуб, явище, збіглися, да? Чорна рада, прийняла рішення. Так. І бабахаємо. От і все. А от, до речі, про чемпіонати України, так. Києва, які були до війни. Тому що я, наприклад, тут не дуже цікавлюсь там автомотоспортом, так само, я думаю, багато слухачів у нас. А як це все взагалі відбувалося і які це були змагання? Це є правила гри, да? Тобто є Міжнародна автомобільна федерація. ФІА, Федерація інтернешнл автомобіля, була ФАО, Федерація, ну, Автомобільна Федерація України зробила. Київський клуб – це партнер ФАО, всі федерації міжнародні так існують. Вертикаль, правила гри. Uh-huh. Тобто це регламентна база, це технічні вимоги якісь. І ти його приймаєш або не приймаєш. І ми проводили багато. Колись мам, це, я ще вспоминаю мене, що це точно не про нас, але це були ми. Ми умудрялися в рік проводити більше 40 змагань. Більше 40 змагань в рік. Скільки років? 54 вікенда, да? Тобто десь декілька змагань було одночасно. І допомагали багатьом. Ми як явище, тому що як мостик такий був. Зараз вже воно все підняв, уже ж. Ну це саме в Києві відбувалося. Ні, по всій Україні. По всій Україні було, так. Да. І міжнародні учасники були? Звісно. На жаль, багатьох хлопців. Сережа Пелішка погоні немає, того немає. Ну, з різних причин хлопців. Але вже молодняк підтягнувся. Зміна поколінь. 25 років плюс. Уже хлопу заскочує. Ну, хтось своїм шляхом йде, хтось намагається там, думає, що це так, вискочив, там, якусь організацію создав, флаг придумав, прапор там побіда, забив. Це не так все просто. Це воно десь речі, які знаходяться поза межами логічного аналізу. Класичного логічного аналізу, да? Тобто це таке от якось по спіралі все відбувається і по яким-то синусоїдам. Ми на той час були, чому про нас багато і балакали, і хтось пам'ятає, ми були перші, хто це робив. І робили, ну, настільки фахово, це вже історія хай розсудить, да? а багато робили і робили фундаментально. Тобто закладував дуже великий жіночераль. Вона по 25 років вже проводиться, вже діти ганяються, ганяли з тих дівчат, які знайомилися всі змагання колись. Приймаєте, да? Тобто таке, ну, як явище. На 8 березня це велике жіночералі було. Ралі столиці. Ми починали коли слава. Потім славам вже в позовному році приклеївся Джимхана. Тобто це таке нова модна дисципліна, щось урбанія якась. Налі щось новеньке підтягували і чапали далі. Ну, таке. Тобто, ну, все воно робилося з якимось підтекстиком. Да? Це і корпоративні ралі ми робили, і автомотопробіги по культурним історичним місцям України. Таке, багато чого було першого, дещо, ну, КПД досить дуже високий був, нічого не відпалилося. От, що пішло щось в історію, ніфіга, все залишилось на столі. Появилися інші організатори, більш молоді, амбіційні. От, єдине, що ми не мали відношення такого повноцінного, це тема так. Тому що це ж новенька. А все, в принципі, всі інші, вони пройшли через гарне, ну, вони всі пройшли через кнопку. Або мали відношення, або вийшли з нього якось вже на свободних хлібах прийшли. Ну, як знизу вискочили, хай собі летить. То є життя. Нам своє клепать, є чим займатися. І... Але, на жаль, поки війна. Тобто війна, і ми через нас багато хотіли, щоб ще було більше допомоги і всього іншого. Так що, хто нас почує, підключайтесь. Є сторінка в Фейсбуці, кнопка на Київського міського автомотоклубу, там знайдете. Ну, хто захоче, той знайде. Тобто... А, до речі, розкажіть, в чому ви потребуєте зараз допомоги? Можливо, підключитися? Ми як демультиплікатор. Тобто це і машини, ну, фахово, да, машини. Так. Тому що ми машини, які навіть до нас багато звертається людей, навіть хто хоче купити машину на ЗСУ, да, подивитися, де взяти, да, як з грошима.
а який технічний стан, а чи можна крутнути, розумієте? Тому що тут же ж теж вторичка у світі підстрибнула до 50%. Чому? Десь півтора року із-за ковіду заводи, багато заводів стояло, це в Штатах, і це в Європі. І вторичка підлізла, вторичку добивали до ручки. І коли прийшла війна в Україну, це велика полилася така, знаєте, мусорка, коли почали скидувати цю. А хлопцям, які дайте хоч-небудь, я ж про себе розумію, про що я кажу. І, ну, я ті, хто нас почую, не займайтесь, будь ласка, ерундою, якщо вже машину купляють, то хай нам буде трошки дорожче, ніж це був автомобіль. Бо що там і ремонтувати просто нікому. Це буде разова емоція, а треба, щоб машина послужила. Ну, якщо не буде прямого прильоту, щоб технічні стани імати. Ну, так, тому, що можна... Я знаю, що і ті ж ельки, де рами ламались пополам з переху. Ну, дивитися треба. Якщо по можливості, можемо, хто захоче, там, ну, якусь консультацію, якусь там, ми як кажемо. Тобто є відповідні умови, якісь там у нас є. І там і механіки, хлопці, друзі, і підйомники є, і руки є, і очі є, і досвід є, це основне. А от, до речі, в мене так є друзі, які займаються якраз збиранням коштів для автомобіля, для ЗСУ. Як їм до вас звернутися можна? Хай дозволять, давно зустрінемося, то я, пожалуйста, підскажу там. То, ну, а так загалом от зараз слухачі просто слухають нас. Вас можна знайти просто в соціальних мережах, клуб Київський міський автомотоклуб. Сергій Малик там сторінку зараз встановлюємо зараз. Кацапу допомогли Кацапу. Вона просто зникла. Ну так, зараз якраз сторінка ж питання сторінки у Фейсбуці. Ну, тобто до вас можна звернутися, якраз ви зможете проконсультувати. Да, в силу своїх якихось можливостей, да, нам знань якихось ми поможемо. Тому що бідно, жалко те, що люди стараються, оце все з себе, ну, останнє витягують, а от і хлами він просто. А то ще й на ремонти, а потім воно ще й не їде. Ну так, це велика проблема. Для багатьох жажда наживо наштовхає на подвиг. Ну, особливо тих людей, хто вже знайшов в цьому вектор якусь там зиск для себе. Не можна сказати бізнес, який жажду наживо, да, то все. Не жажду наживо, а якийсь зиск його має, то, звісно, печалька. Ну і тим паче, незалежно від війни, зараз у нас шахрайство все одно повернулося, і дуже багато людей, на жаль, користуються. Жажда наживо штовхає на подвиги, так. Я можу проконсультувати, а там уже самі, ну, коротше, це не хочу багато часу займати, хто захоче, приймайте. Добре, тоді шукайте Київський міський автомотоклуб, шукайте сторінки в соціальних мережах, можете дізнатися, як можна допомогти. Так само от написати, якщо вам потрібна допомога з купівлею автомобіля. До речі, автомобілі чи мотоцикли так само купують? Все. Ну, будь-яка техніка. По мотоциклам хлопці, до речі, в Білій церкві та молодці Дніпра наші крутять в силу можливості. Мотик, він вже ж своя специфіка, але мотоцикл з коляскою, одиночка мотоцикл, це зовсім різні речі, або квадрик якийсь, або багі, да? Тому що таке в бойових умовах під прильотами їхати на мотоциклі з пасажиром, да? Тобто по бездоріжжю, це треба мати певний накат. Не то, що там сяду, поїду. Якщо не прилетить, так собі так, що їсть і поскручуєте, понімаєте? Ну, коротше, можемо консультувати. Я зрозумів. Дякую вам за цю розмову. На жаль, вже час добігає кінця. Нагадаю, що Сергій Малик, голова Київського міського автомотоклубу, був в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ.ФМ. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України? Слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM.